разі хімічної та радіаційної небезпеки. В Інституті післядипломної освіти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності проводяться тренінги за програмою «Безпека людини в умовах воєнної агресії». Тренінги проводяться за такими програмами: одноденний тренінг з терміном 8 годин, дводенний тренінг з терміном 16 годин та чотириденний тренінг з терміном 28 годин. Учасники тренінгу мають змогу ознайомитись із теоретичними основами радіаційного, хімічного та біологічного захисту, проведення ідентифікації можливими загрозами та засоби виявлення, приладами хімічної розвідки та дозиметричного контролю, ознайомляться з порядком одягання засобів індивідуального захисту органів дихання та костюмів хімічного захисту. Всі, хто відвідує тренінг, отримують нові та потрібні знання, які дадуть їм змогу убезпечити себе та оточуючих. Для того, щоб стати учасником тренінгу, вам потрібно заповнити заявку, відсканувавши QR-код.